Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військовий експерт Олександр Коваленко проаналізував дії сил оборони на лівобережжі Харсонської області. і Вказав на важливий нюанс. Так він відзначив, що використання терміну плацдарм по відношенню до подій на лівобережжі є некоректним. Плацдарм це територія, на якій розгорнуті війська для ведення оборонних або наступальних дій. В ході форсування водної перешкоди передові підрозділи. Займають ділянку на протилежному березі, після чого вводяться сильні другого ешелону. і відбувається процес розширення до рівня оперативних сил пише Коваленко. Він підкреслює, що нічого подібного на лівому березі Харсонської області не спостерігається. Тоді що ж там відбувається? А відбувається там те, що так само є унікальним явищем для сучасних воєн і конфліктів. СОУ. невеликими групами ССО регулярно розширюють сіру зону, не контрольовану ні СОУ, ні РОВО. але з одним дуже Важливим нюансом зазначає експерт. Так він звертає увагу на те, що сіра зона на лівому березі знаходиться під вогневим контролем артилерії з правого берега, що має перевагу не тільки по дальності і точності, але й через розміщення на панівних висотах. Тобто, це сіра зона, що знаходиться під вогневим контролем, саме тому називати те, що відбувається на лівому березі Херсонської області, розширенням плацдарму, некоректно. А ось коли це почне відбуватися, не помітити цього буде просто неможливо. Хоча б по істеричним крикам російських пропагандистів і всяких там воєнкорів підсумував експерт. А раніше Коваленко зазначав, що зараз рано говорити про те, що українські військові форсують Дніпро і висаджують десант на лівому березі Херсонщини, проводячи наступальну операцію. За його словами, зараз відбувається процес розширення неплацдарму, а сірої зони території, де не присутні ні російські окупаційні війська рісо. Також за словами голови об'єднаного координаційного. Центром сил оборони півдня Наталії Гуменюк, окупанти маневрують у гирлі Дніпра, намагаючись підвести боєприпаси і на постах замінити особовий склад, але сили оборони виявляють їх і знищують. Так за минулу добу на півдні наші захисники знищили три диверсійні російські човни. Вони там маневрують, намагаючись замінити особовий склад на постах, підвести боєприпаси. Ми кожного разу їх відстежуємо і знищуємо, знаходячи пункти їхнього базування за минулу добу. З них. Що ще три човни? Додала вона речениця. Пояснила, що росіяни почали використовувати переобладнані цивільні човни для диверсії, тому що по погирлу Дніпра вони суходолом дістатися не можуть. Упертість росіян у тому, що вони продовжують з'являтися на тих ділянках, де їх знищили. Думають, що до них уже дійшло, що їм треба звідти ушиватися. Сказала Гуменюк. До зустрічі друзі ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка. Пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.